трек не порушує чиїсь права. У ньому ніхто навіть не посланий нахуй. Тік-ток не забанить і навіть інста. Бо ми тут не скажем, що русським пізда. Не будемо гнати на русське музло, на тих, хто ще слухає це в Україні. Боже, такі ще є. Ми тут толеруємо навіть гівно, щоб не видалив комент ніхто віднині. Ми не порушуємо правил спільнот, хоч би й хотілося когось уїбать. Запікані фрази, пропущені ноти, все виключай. І не буде образ.